Весна 2021-го. Пам'ятаю, як стою біля будинку в Києві, де я знімала квартиру, і вперше братові розповідаю про ідею завести ютуб-канал, яка впала мені на голову однієї безсонної ночі. До того часу я вже достатньо скептично ставлюсь до усіх своїх геніальних ідей і розумію, що більшість із них не реалізовується, але всередині все одно є таке приємне хвилювання, а раптом вийде. Як ви докотились до такого життя? Вітайте, панове! Сьогодні каналу рівно 3 роки, а мені 28. Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Я вирішила зробити таке святкове відео. Я просто подумала, що за ці 3 роки я стала тією людиною, до кого я сама б хотіла поїхати в гості, зняти випуск. І час від часу я знімаю невеличкі випуски у себе вдома, але жодного разу я так ґрунтовно не розбирала всі ці теми, які розбираю з героями відео, зі своєї позиції. Тому подумала, що а чому б і ні. І дивіться, у мене зараз 66 тисяч підписників, але у мене є відео, які подивилися більше 800 тисяч людей. Тобто, дуже багато із вас не підписані, і, будь ласка, підпишіться на канал, бо до цього часу я вже замахнулась коли-небудь отримати ту срібну кнопку на 100 тисяч підписників. І, допоможіть мені підпискою, будь ласка. Якщо ви підписані, до вас питань нема. Інтерв'ю, по суті, я братиму сама у себе, тобто просто читатиму питання і відповідатиму на них. Розмову побудуємо таким чином, що спочатку будуть 3 найпопулярніші питання, а потім я їх розіб'ю по темах. Так, як я докотилася до такого життя? Як я опинилася тут в селі? Село, де я зараз живу, будиночок, він уже в нашої сім'ї є давно. Конкретно ця хатинка, де я живу, це дачна хатинка, яка будувалася спочатку як баня, щось біля бані, якийсь другий поверх. Тобто ні цілі, нічого. І я ніколи не планувала тут жити. Але мене з дитинства цікавили будиночки, цікавила природа. Я потім поїхала вчитися в Київ, але все одно в мене якесь таке було, що колись я хочу хату. І коли постало питання повернення з Канади в Україну і де жити, я розуміла, що їхати в Київ зараз в умовах повномасштабної війни, я не знаю, що мені там робити. Знімати десь квартиру у Львові. Тобто колись, коли я жила в Києві, уявити переїзд сюди мені було складно, але коли вже останні роки життя так трошечки покидало, я тут якийсь період умовно вимушено трошечки пожила і зрозуміла, що тут непогано, в принципі, можна зробити собі умови для прожиття. І коли вже поверталася з Канади, така: мам, слухай, а що якщо я приїду тут пожити? Бо це місце як дача, тут дуже рідко хтось ночував. Зазвичай просто приїздили там на город, якісь такі справи по дому, в баню приїздили. Але тут загалом можна створити собі досить хороші умови. Я ще подумала, що якщо я буду витрачати там $300 в місяць на оренду, то якщо я візьму ці гроші і вкладу їх тут, то це якось прикольніше, вигідніше. Я тут буду мати кращі умови, ці гроші залишаться в родині. Та й я нарешті поживу в селі в будиночку, як я давно хотіла. Зазвичай всі мої останні випуски побудовані так, що паралельно із інтерв'ю ми показуємо будинок, показуємо подвір'я. Але у себе я вже робила відео з румтуром. Можна знайти посилання ось тут або знайти на каналі. З того часу, на жаль, дуже мало всього змінилось. Єдине, що змінилось, у мене тепер є шафа, справжня шафа. Спочатку її планувалося чи зашивати, чи шторкою закривати, але поки що мені так подобається, відкрита. І це мене мотивує тримати порядок, більш-менш. Тут ще насправді є багато чого доробити, але в мене складений одяг нарешті. Друге питання, яке я дуже часто чую від людей вживу, це як прийшла ідея Ютубу і чому саме така тема.
Мені завжди подобались будиночки серед природи. І я думала, якось колись, можливо, в мене буде свій дім. Я бачила дві крайнощі. Я дуже добре була в темі такого дауншифтингу, коли люди переїжджають, відмовляються від умов цивілізації, таке максимальне єднання з природою, там, де неважливі гроші. І бачила іншу крайність, коли якщо ти хочеш дім, то це повинен бути дім під Києвом, і це величезні гроші, це якби приватний сектор, і це теж мені не дуже імпонувало. І я думала про якісь речі посередині. Взагалі я кажу, що ідея завести YouTube прийшла від Тіндеру, бо одного вечора я жалілася своїй подружці по телефону, що я ходила на якесь чергове побачення, бо ж наче потрібно з кимось знайомитись. І це було дуже нудно, тому що хлопець сказав, що він хоче один раз купити квартиру, переїхати і більш ніколи не переїжджати. А життя в квартирі в Києві це точно не було тією кінцевою точкою, в якій я хотіла затриматись надовго. Я така думаю, як нудно. І я оце їй жалілася. Вона каже: Іванка, слухай, то тобі треба не так шукати, а десь в Карпатах якогось чувака, який там кафешку робить, щось створює, там не просто коровам хвости крутить. І я така думаю, реально, а взагалі де шукати людей зі схожими інтересами? Бо я на той момент вже почала трошечки дивитися англомовний YouTube з цієї теми, з теми взагалі життя серед природи. І якось я зі своєю шкільною подругою поділилася одним з цих каналів, і вона каже: о, я давно її знаю. І я думаю, як так вийшло, що моя шкільна подруга давно це дивиться, але ми ніколи навіть про це не говорили, тобто вона не знає, що мені це подобається, і я це ніяк не транслюю в світ. Це все було пов'язано, тому що в мене була якась певна криза, я ходжу на роботу, я знімаю квартиру, все стабільно, але це не та стабільність, в якій я готова затриматись надовго в свої 24-25. І взагалі я почала задумуватись, хто я, що я, чим я цікавлюсь, тому що коли ти так знайомишся з новими людьми, аналізуєш, як проходить розмова, і я розумію, що нічого цікавого в моєму житті зараз не відбувається, про що б мені хотілося поговорити. Всі якісь цікаві історії, вони стосуються минулого. І я думаю, це якось не класно. Я не хочу, щоб моє життя ось так застоювалось і все. Я на той момент вже любила знімати, і це все якось так просто зійшлось в одну точку, і я така думаю, а що? І я думала, що колись оце я виросту, куплю собі десь хату, і буде так само, як оці англомовні ютуб-канали, які я дивилась, люди живуть десь в гарному місці, знімають ютуб і цим займаються. Думаю, от колись я так буду. Але реалістично, коли це станеться, якщо я просто живу в Києві умовно від зарплати до зарплати і орендую квартиру? І я подумала, що якщо спочатку спробувати з'їздити до когось. Це б дало мені якийсь досвід, це б дало мені якусь початкову аудиторію, я б взагалі зрозуміла, можу я це робити чи не можу. Я б навчилася говорити на камеру, спробувала би, бо мені було так страшно, що я просто в пустій квартирі вмикала камеру, ставала напроти і мовчала, бо я просто не могла видавити з себе ні слова. І якщо ви подивитесь мої перші відео, то мені там дуже помітно, що я говорю, у мене просто голос ось тут перетискається, бо я соромлюсь. При тому на тих відео, наприклад, ніхто мене не чує, ніхто не бачить, але все одно голос сам по собі, він перетискався. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть мені, і я сподіваюся, що буду знімати ще. Як виявилося, на практиці це все можна натренувати, це такий м'яз, який тренується. Привіт від Іванки на монтажі, я буду робити такі вставочки невеличкі. Був один момент, коли я говорила на камеру, я його нещодавно зайшла, це був 11 клас, і на Олімпіаду з педагогіки та психології потрібно було зняти на відео, як ти проводиш урок в молодших класах. Зараз я вставлю шматочок звідти. Привіт, мене звати Іванка. Я мрію стати вчителем, і сьогодні я проведу свій перший урок у 3 Б-класі з дисципліни природознавства. Ходімо. Я була в шоці, що я вже в житті колись на камеру казала цю фразу. І я на той момент вже була знайома з Леною і з Владом, про яких я зняла перше відео в горах, я їх буквально вмовила. І так вийшло, що я своє перше відео публікувала якраз 3 липня на свій день народження. Тобто я розуміла, що день народження дасть мені якийсь буст в цьому відео. А 2 липня про них вже опублікували 2-хвилинний сюжет телеканалу ICTV, здається. І через місяць приблизно
Ці два відео в алгоритмі з'єдналися, і моє відео почало підтягуватись другим. Таким чином воно набрало свої там перші, певно, 70 тисяч переглядів, і далі воно вже перегнало. Воно просто було більше, глибше, і його люди теж дивились. Я не тішила себе ілюзіями, тобто я очікувала, що воно набере 300 переглядів, якщо воно набере 300, я буду продовжувати. Тобто я вже бачила якихось людей, які вели YouTube, я собі розуміла, що на YouTube не заробиш гроші, і це мені просто було цікаво. Я думала, можливо, там потім піду з роботи, буду фотосесії робити, і це мені буде приносити нову аудиторію. Але як виявилося, як все повернулося, що з YouTube можна повноцінно працювати і заробляти. І от зараз я в цій точці вже, коли я відмовилася від всіх інших проєктів, і YouTube – це моя основна робота. І третє, найпопулярніше питання, яке я читаю, це як купити хату в селі, де знайти хату в селі. Тут перший крок дуже простий. Просто берете телефон, відкриваєте застосунок OLX, йдемо в категорію нерухомості, і там є продаж будинків. Тут є купа різних фільтрів. Я б рекомендувала обирати область та містечко, на яке орієнтуєтесь, та виставляти радіус навколо нього. От, припустимо, 50 кілометрів. І вуаля, дуже зручно переглядати різні пропозиції з описами та фото. Багато з них напряму від власників, що теж чудово. Також, якщо ви чи ваші родичі, сусіди продають будинок, я закликаю всіх публікувати оголошення на OLX. Просто додавайте детальний опис, додавайте багато різних гарних світлих фото з різних ракурсів. І нехай усі хатинки знаходять своїх нових найкращих власників, а всі люди, які мріють переїхати, знайдуть свій ідеальний дім. Тепер перейдемо до питань по категоріях. Спочатку це будуть питання, які стосуються мене, моєї історії. І перше, чи я десь навчалась і ким працювала раніше. Я зі школи дуже любила точні предмети, це математика, хімія, фізика трошки менше. І так я опинилася в КПІ на спеціальності комп'ютерні науки, я відівчилася на бакалавра. Я вчилася добре, бо я люблю математику. Але після другого курсу я зрозуміла, що, напевно, я не зможу працювати програмістом. Точніше так, після другого курсу я побачила, що світ значно ширший, ніж просто піти працювати на першу роботу за $500. А айтішна спеціальність, вона ж всі готувалися до класної кар'єри, до високої зарплати, воно все таке було. А тут я потрапила на якісь проекти, де там волонтерили, просто допомагали, це якась там активна молодь. І я просто побачила, який світ широкий, купу всього можна робити. Можна, побачити якусь проблему і вирішувати її. Я пам'ятаю, загорілась тоді, думаю, так, в Києві, в підземних переходах були робити таблички, оцих на Лебідській, там, куди виходити. Все таке, в мене просто буквально те літо, мені було тоді 19, у мене просто щодня перевертався світ, і я пам'ятаю, я приходжу на 3-му курсі на пару, і там якийсь викладач заговорився, і вже почалась перерва, він говорить, і всі ж такі очі закочують. І я думаю, запитаю його, кажу, перепрошую, але вже закінчилась пара, він такий, да, я не помітив, добре, ідіть. І я така, це було так просто, і чому ніхто, окрім мене, цього не сказав? От мене таке було прям розширення того, що я можу на щось впливати. І тоді я від програмування почала трошки відходити, цікавитись дизайном, фотографувати. Я вже фотографувала, любила, але ніколи не думала, що це комусь може бути потрібно. Потім почала фрілансити трошечки графічним дизайнером, все вчилася просто в гуглі. Пішла після того на роботу в взуттєву компанію як графічний дизайнер. Там працювала, прийшла до СММу. Після того я працювала в маленький бренд дерев'яних речей Флампік. Записувала якраз під відео, чи я працювала у Флампіку, так, і ось ця підставочка для телефону розроблялася нами на кухні в ковід. І це дуже цікава історія була. Я 3 роки займалась Флампіком, по суті, з самого малесенького ми його розвивали до того, що робили вже великі корпоративні замовлення.
Я дуже ціную той досвід, але мені якось хотілося рухатись далі самій і мати прям якийсь свій проєкт. В той же період я оце почала YouTube і планувала потім в 2022 літо взяти собі такий sabbatical, піти на 3 місяці з роботи і спробувати присвятити весь час Ютубу, тому що я розуміла, що оце там зйомки на вихідні і монтувати вечорами, ну це дуже довго займає, дуже багато займає часу. У мене там по 2 місяці йшла на монтаж, і складно було дуже поєднувати. Я трошки вигоріла на роботі, хотіла чогось іншого. А потім почалось повномасштабне вторгнення, я приїхала до батьків, і я вже на той момент була дуже втомлена, вигорівша, і я вже вирішила не повертатися. А потім в мене є подружка в Ванкувері, і вона мене давно кликала в гості, я хотіла до неї в гості поїхати, візу було дуже складно зробити, це ще було до вторгнення. Тут відкривають програму для українців. Вона мені каже, відкривай візу, але я така, я не поїду, я поїду після перемоги. Ну добре, я просто відкрию візу. Спочатку я вірила в 2-3 тижні, перших місяці 2. Потім я зрозуміла, що це так не буде, буде довго, і їхати просто подорожувати було якось нерозумно, витратити всі заощадження, враховуючи, що я на той момент, у мене не було постійного прибутку, бо я пішла з роботи. І я вирішила, що я поїду плюс-мінус на півроку у Ванкувер, спробую там попрацювати, як мінімум, щоб вийти в нуль, заробити якісь кошти. І це той досвід, який варто отримати в житті, пожити за кордоном, попрактикувати мову. Мені було якось ніяково, їхати з України, але я розуміла, що це те місце і час, коли мені краще це зробити. І так, я в вересні місяці 22-го приїхала в Ванкувер. Я кажу, що я там за 9 місяців прожила сезон друзів, бо я жила в даунтауні в центрі, я працювала баристою півроку, також в центрі. Я перезнайомилася з купою народу, просто в основному всі українці. Я буквально на вулиці з людьми знайомилася. Там було, що я зняла відео про Ванкувер, десь там посилання зараз на нього. І це відео по локації подивилися дуже багато українців в Ванкувері, і там буквально мене вперше впізнали на вулиці, це було так дивно. Ось так. І взагалі в мене, там цікавий момент був, тому що я з нуля просто, в мене не було 0 грошей, і все, і треба було заробити, знайти, я така, хоч би заробити на квиток додому. Але все склалося гарно. Я працювала, я паралельно намагалася вести YouTube, ще домонтовувала відео, зняті в Україні. Потім пробувала знімати там, але, як виявилося, дуже складно сприймаються будь-які відео з-за кордону. Тобто я не знімаю про людей, які незаконно виїхали чи щось тому подібне. Але я знімаю про тих людей, про яких я б там і в Україні зняла. Але я бачу, що це дуже тригерні зараз точки і дуже багато хейту під цими відео. І так цікаво, колись, коли я задумувала YouTube, думала, от я доросту до того етапу, щоб знімати відео за кордоном, поїхати, мені здавалося, це буде так круто. Але вийшло навпаки, відео з-за кордону важче сприймаються, і я розумію, що поки я не буду знімати, поки буду знімати в Україні. Ось так. Канада була у мене з вересня по травень. В кінці останні 2 тижні я звільнилася з роботи, ще встигла поїздити до друзів. Ми зняли один випуск, який вийшов у мене на Buy Me a Coffee і Base як таємний. Щоб отримати до нього доступ, потрібно стати спонсорами каналу. Тому посилання буде в описі під відео. Якщо вам цікаво, як люди живуть в канадському будинку на скелі, то переходьте, підписуйтесь і можете подивитися цей таємний випуск. Ось, повернулася в Україну. Та й все. В Україні вже рік ось почала жити в селі, знімати відео тут, активніше їздити, мала ще деякі проекти, працювала додатково, а от буквально з цього місяця це вже все, YouTube на 100% моя робота. Підемо по питаннях. Чому не залишилась за кордоном, чи не пошкодувала, що повернулася з Канади? Не пошкодувала, я і не планувала залишатись, я допускала, що щось трапиться, що я залишусь, але не планувала і ніколи не хотіла емігрувати. В Канаді я не почувала себе на своєму місці, я почувала себе на 50% там, на 50% в Україні. Тут в цей час були обстріли, блекаути, в мене був жахливий моральний стан. Коли я повернулася в Україну, мій моральний стан значно краще, бо я це проживаю, а не читаю з новин, і з новин воно якось дуже гіперболізовано все сприймалося.
А тут я відчуваю себе на своєму місці, я роблю те, що мені подобається, і я живу якесь своє життя. Там життя було чудове, там дуже гарно, неймовірна природа, неймовірні люди, але не моє. Чи був страх, що я розчаруюсь в селі і важко буде знову починати з нуля в місті? Я стільки разів вже починала з нуля, умовно, коли у тебе 0 грошей, тобі кудись переїжджати, терміново шукати квартиру, шукати, як заробити, що такі моменти мене вже не лякають. Крім того, це ж не скидається налаштування до нуля, тобто тим, що я живу в селі, я не втрачаю всіх своїх соціальних зв'язків десь у місті. І я думаю, це питання, воно більш тягнеться от колись, коли світ був менш глобальним, можливо, так більше відчувається. А зараз в нашому глобалізованому світі в мене взагалі немає такого, що там от тим, що я приїхала в село, я забула все своє минуле життя. Ні, це мій наступний крок. А якщо я десь захочу переїхати в місто, це буде ще один мій наступний крок. Є питання, що читаєш і що дивишся. Читати, от останнє прочитала «Колонію» Макса Кідрука, ось вона стоїть, тому згадала. Читати люблю історії, люблю художню літературу, зараз читаю не дуже багато. Часом от «Гаррі Поттера» прочитала лише в дорослому віці, мене дуже вразило, мені дуже зайшло. З художнього зараз не читаю ніяких книжок про саморозвитку, як це себе організувати, тому що мене якось в якийсь момент був читала, але воно якось одне і те саме, а я більш людина практики, дії, мені хочеться впроваджувати, пробувати, і коли я з свого досвіду щось придумую, як це працює, мені значно цікавіше, ніж коли я це прочитала. Люблю гарну художку, мрію колись написати свою книгу. І люблю біографії, життєві книги. Ось, взяті із життя з реальних обставин. Що дивлюсь? Я дивлюсь, насправді, дуже мало фільмів, але раз ми вже зібралися на цьому каналі про життя в селі, то я розкажу про один мультфільм, який мене якось з дитинства дуже приваблює, подобається. Це мультфільм «Тачки» про машинки, ви, певно, його всі знаєте. Це, по-перше, один з перших фільмів, чи перший, який був зроблений з українським класним дубляжем, і ми його ще в дитинстві побачили. І там історія про маленьке містечко, всіми покинуте, забуте, і як побудована автострада, яку всі проїжджають повз. І містечко занепадає, а потім там історія повертається, і як люди вертаються в містечко, просто отримують насолоду від того, що вони через нього їдуть, і не обов'язково поспішати їхати напряму, а можна просто там заїхати, випити бензину, кави. По Ютубу я майже не дивлюсь контенту такого плану, як я створюю. Я можу знайти когось цікавого, так по діагоналі переглянути кілька відео і вже там писати, знайомитись з людьми, але просто дивитись мені не дуже цікаво. Якось насичуюсь життям в селі тут. Так як я знімаю про життя в селі, мені ось так от вистачає цих всіх історій, поїздок, монтажу. Я дивлюсь в основному контент пов'язаний економічний, трішечки політичного, військовий. Часом англомовні відео можу дивитися такої тематики, але в мене все одно вже профдеформація, і я з тих відео просто якісь шукаю вже там ідеї, що можна зробити, аналізую, а не просто дивлюсь його для задоволення. Найдивніша та найшаленіша ідея, яку втілила в життя – придумати цей YouTube. Це no comments. Чи є подорож, про яку я мрію, та чи я люблю одиничні походи? Мрію з'їздити в гості в Ванкувер, побачити усіх. І одиничні походи ні, тому що я боюсь. У мене раніше такого не було, а от з війною у мене дуже загострилося це відчуття безпеки. І я прям коли десь іду сама в лісі, то я просто боюсь, що щось трапиться. Хоча от я коли ходила в похід в Ванкувері, там були моменти, коли от я розумію, що я йшла сама, а потім хлопці сказали, що вони в цьому десь місці бачили слід пуми. Ну, якби теж купа було небезпечних моментів, там ведмеді водяться, все. Але вже коли ти в цей момент йдеш, ну, уже що панікувати. А от перед походом, пам'ятаю, навіть ми йшли групою великою, але мені було дуже страшно. Колись, можливо, я би десь сходила в такий похід.
І ще тут цікаве питання, коли весілля, коли діти і коли я вже собі знайду сільського парубка. Нам час поговорити про особисті кордони і про питання, які не те, що незнайомим блогерам задавати не дуже, а і своїм рідним знайомим. Тому що у людей бувають дуже різні ситуації. Хтось хоче дітей і дуже довго не може мати дітей, і їх це болить. В когось така справа може бути стосунками. Ви не знаєте ще в іншої людини, і я розумію, що там цікава тема взагалі стосунків, про село, ми ще про це поговоримо, але насправді я отримую досить багато нетактовних питань, і, можливо, не всі задумувалися про те, що це нетактовно. От мені реально цікаво, коли люди запитують в Ютубі в коментарях, скільки ти хочеш дітей, що я вам маю відкривати душу, розповідати, ну це ж трохи не так працює. От. Тепер більше перейдемо до теми мого практичного життя в селі. Просять описати свій звичний день у селі. Це дуже-дуже по-різному, тому що моя робота зараз пов'язана з поїздками на зйомки і роботою над відео. Тобто я можу поїхати на тиждень кудись, потім, коли в мене монтаж, я світу білого не бачу. Я зараз намагаюся краще організувати свою роботу, щоб не засиджуватись допізна. Але так як я сама над цим всім працюю, то у мене важкувато з організацією часу. І монтаж – це така справа, що воно ще щось вилазить, і ти вже думав, що тобі там потрібен один день, а тобі насправді ще потрібні 2 дні це закінчити. То у мене, коли монтаж, я просто їм максимум бутерброди і все, мене ніхто не чіпайте. Коли якісь дні більш-менш звичайні, спокійні, то я прокидаюсь без будильника, коли прокинусь. Зазвичай це там 8, пів 8 і десь так. Іду робити зарядку. Я собі впровадила звичку робити зарядку на вулиці, чому дуже тішуся. Снідаю, сніданок – це для мене дуже важливий етап дня. П'ю каву, читаю книгу, бо от раніше теж я намагалася більше встати і щось потрібно робити, думати про роботу, а потім я зрозуміла, що коли я собі вранці даю достатньо часу роздуплитись, попити кави, почитати, полежати, то потім я більш ефективна протягом дня. Ну, а далі вже залежить, часом їду в місто по справах, це вже дуже дуже Іноді щось трохи на вулиці роблю, іноді вдома, іноді їду, іноді якісь гості приїжджають. Абсолютно, в мене просто немає худоби, господарки, покормити лише кішку і собаку. Чи підтримують твоє заняття та стиль життя батьки та родичі? У них нема вибору. Я з дитинства така, я оце згадувала, що як була в 7 класі, я з подружкою, яка була в 9 класі, поїхали до неї в село на хутір, добрались електричкою, потім якимось автобусом зв'язку. Ну, подзвонити можна було, але теж таке собі. І ми туди на тиждень поїхали, десь там в ліс ходили чорниці збирати, і це я була в 7 класі. Тобто батьки вже з того часу, в принципі, мене відпускали на якісь такі пригоди. І, ну, вони побачили, що я взагалі про це думала, і певно, якби я зараз жила десь в Штатах і була якимось там сіньор-програмістом в Амазоні чи в якійсь там топ-компанії, то там батьки, родичі, ті, хто знають мене з дитинства, дивувались би, певно, менше, ніж вони дивуються зараз моїй публічній діяльності. Бо я взагалі не була людиною, яка б подавала якісь надії на публічну діяльність. Максимально. Тому батьки підтримують. Вони завжди підтримували, тобто я сама вирішувала, куди вступати, що я буду робити, де я буду жити. Мені ніхто ніколи не казав, що я повинна робити. Оскільки в цьому відео вже так багато мене, я просто зобов'язана розказати, що у мене є сервіси, де можна підтримати проєкт фінансово. Це Basic Монобанку і Buy Me a Coffee. Можна залишити одноразові чайові, якщо якесь із відео вам надзвичайно сподобалось, або можна підписатися на щомісячну підтримку. І це той момент, коли я ще хочу подякувати кожному, хто підтримував, підписувався, підписується. Це дуже цінно і дякую вам за підтримку. Як віднеслися сусіди до мого приїзду в село?
Чесно, я поняття не маю. Я поки з сусідами особливо не знайома, там лише як звати добрий день, добрий день. В мене немає там соціального життя в селі, мене ніхто не знає. І в нас якось розповідала вже в одному з відео, село воно більш, я б сказала, зав'язане на місті, тому що воно недалеко від міста, і свої вирішити справи простіше поїхати у місто, це там 10-15 хвилин машиною, ніж робити це все тут. Тому з сусідами я б хотіла в майбутньому там бути знайомою, можливо, це не тут, можливо, в іншому місці, де я буду жити. Чи палять сусіди траву, чи годуть генератори, чи вмикають гучну музику. Я б не сказала, музику ні, генератори теж зараз особливо не чую. Косять траву, гуде, пилки гудуть, коли робочий день, хороша погода, то, звісно, все шумить, гуде навколо. Та й у мене в дворі теж буває гуде. Так, щоб траву випалювали, особливо немає. Буває, спалюють просто це все бадилля, дим. Тут я насправді гублюсь, я б хотіла колись зробити дослідження, якусь розширену, можливо, документалку зняти про це, тому що я сама не розумію, де ця грань, коли ти палиш дрова, там це дозволено, наприклад, і це там немає стільки диму, і коли ти вже палиш якісь такі там гілки, листя, сухе, яке типу не можна спалювати. Як взагалі працює цей закон, і як це впливає на природу, чи є різниця між тим, там, коли ти палиш сухе листя і сухі дрова. Я розумію, що є, але я не можу цього пояснити, як вона працює. Тому якщо раптом мене хтось дивиться, хто в цьому дуже добре розуміється і досліджує цю тему, знає, то, будь ласка, напишіть мені або в соцмережах, або на пошту. Мені було б дуже цікаво поспілкуватися і розібратися краще, аби в мене були якісь аргументи, і я знала, що взагалі людям казати. Чи запрошуєш ти до себе в гості в село? Лише близьких друзів, рідних, хороших знайомих. Чужих людей не запрошую. І більш з тим, якщо люди самі не кажуть назву села, де вони живуть, то я теж цього у своїх випусках не кажу, тому що, на жаль, є така практика, що люди не всі розуміють, що їх не чекають в гості, і я чула історії, що люди просто знаходили, хто де живе, і приїздили. То якщо раптом ви коли-небудь таке робили, чи думали так зробити, це дуже нетактовно, це дуже негарно. Уявіть, ви просто живете в своїй квартирі, і до вас просто чужі люди приходять, бо ой, ми хотіли прийти до вас в гості, подивитися, як у вас. Непрохано до людей в гості їхати не треба. Можливо, колись у мене буде щось таке, де я прийматиму якихось гостей, то я про це обов'язково скажу. З попередньої частинки може скластись враження, що я така дуже закрита до знайомств, але швидше навпаки. Мова була виключно про непроханий приїзд в гості, просто я з таким стикалася. А щодо знайомств, блог приніс мені десятки прекрасних людей, людей, на яких я була роками підписана, а потім вони самі зацікавились моїм блогом, якихось публічних, відомих людей, що теж було цікаво, і взагалі не публічних. І теж були питання із серії, як зі мною познайомитися, і це стосується не лише мене. Я колись, припустимо, була там на когось підписана, і я дивлюсь, що ми з цією людиною могли б зійтись, у нас якісь спільні цінності, інтереси, і мені здається, нам буде цікаво. Але інша людина про мене нічого не знає. І коли я їй пишу з пропозицією зустрітись на каву, поспілкуватись, потрібно розуміти, чому вона повинна виділити мені цей час, цю годинку чи скількись там. І чому взагалі їй повинно бути цікаво спілкуватися зі мною. Коли ти ведеш якусь публічну діяльність, та загалом просто блог в Інстаграмі, в якому буде 10 підписників, але він буде цікавий, то блог працює як портфоліо, ти переходиш, дивишся приблизно, чим людина цікавиться, що вона робить, і вже якийсь можна зробити висновок. А коли мені приходить, наприклад, повідомлення «Добрий день, ми живемо в селі, приїдьте, зніміть про нас», я про цих людей нічого не знаю. Приїхати зняти – це мій час, це мій ресурс, це моя безпека, врешті-решт. І якщо в мене немає достатньо аргументів, чому я повинна поїхати, чому мені це цікаво, я не поїду. Коли ж мені люди пишуть, розповідають відразу свою історію, пересилають якісь фото, відео і гарно, змістовно це описують, тому що я знаю, коли буду брати інтерв'ю, мені потрібно, аби люди вміли гарно розказати. А якщо це повідомлення буде написано абсолютно безграмотно,
мені теж не буде потім цікаво їхати знімати випуск. Тобто по таких маленьких детальках складається враження про людину. І якщо ви хочете познайомитись зі мною чи будь-ким іншим публічним, непублічним, завжди можна написати, розказати, запропонувати. Кажу, я сама зустріла купу людей і впевнена, що ще зустріну попереду. Чи хотіла б я завести худобу та городи? Ні. Мене зараз мінімально цікавить город. Я от посадила спершу, бо мені подарували 20 кореневищ. І це просто мій максимум. Я поки не готова на це все. Можливо, там якісь колись грядочки би мала. Будемо бачити, як життя повернеться. Можливо, мені якось буде цікаво. Мені подобаються тваринки, але це потребує величезного ресурсу. І мій ресурс зараз вкладається в інше. Город тут на території мене садить мама, грядки, їй подобається. Я їй частково допомагаю, там часом полити можу, зібрати, таке інше. З городу мені їсти подобається. Але я розумію, який ресурс в це все треба вкладати, аби воно було. Якщо б в селі не можна було провести інтернет, чи жила б я там? Ні, не жила, тому що моя діяльність напряму пов'язана з роботою в мережі. Що мене здивувало після переїзду в село? Те, що мені буде тут настільки добре і що я затримуюсь так надовго. Я думала, я поживу трохи, мене загризуть комарі, мені буде складно, але я чим далі роблю тут кращі умови, і коли я повертаюся з своїх поїздок, приїжджаю додому, і мені тут настільки добре, у мене просто відновлюються сили, що я здивована тому, наскільки правильне це було рішення. Як справляєшся з роботою навколо хати і як поєднуєш це з веденням блогу? Чи дозволяєш собі іноді нічого не робити? Так, дозволяю нічого не робити. Навколо хати я дуже мало всього роблю. Приїжджають батьки, вони тут і раніше цим займалися. Якби я лишилася сам на сам з цим всім, я просто виділила собі якусь зону, яка у мене доглянута, яка у мене відпочинкова, де можна посидіти, а все решту там би максимум якусь доріжку прокусити, і це би було просто на даному етапі заросле поле. Так, мені подобаються доглянуті ділянки, я б хотіла мати класно доглянуто, але я розставляю свої пріоритети. І те, що я люблю жити серед природи, не значить, що я обов'язково маю жити в абсолютно ідеальному місці, де всі 20 соток оброблені і в них вкладено купу праці. Так, колись я б хотіла, але зараз це не мій пріоритет. Грушка та Копійка – це кішка моя та собака, звідки вони та з ким лишаються, коли я кудись їду. Копійка, вона вже тут дуже давно живе, її тітка доглядала, вона просто колись маленькою сюди прийшла, як буває в селі, і лишилася. То за нею тут завжди батьки, тітка дивиться, все таке. Копійка дуже щаслива собака, не переживайте, її ніхто не кидає, вона тут живе своє краще життя. Їй було дуже важко прийняти грушку, тому що вона тут завжди була одна. Вона досі буває дуже злиться. Грушка маленька, хоче гратися, бігає, нападає на неї. Це дуже весело, це дуже багато додало життя в мене тут. Тому що тваринки – це прикольно. Я дуже давно хотіла кішку. І це таке дуже класне рішення, що я все-таки наважилася. Грушка кошенятком приїхала мені з Cozy Farm, про яких я дам посилання, теж знімала. Плюс, відколи з'явилася грушка, в мене ще жодної миші не бігало в хаті, а до того за сезон дуже багато, це була велика проблема. Переходимо ще в категорію питань про блог, де я вчилася знімати та монтувати. Ніде не вчилася, все вчилася на практиці. Трішки мені допомагав, пояснював деякі невеличкі нюанси мій брат двоюрідний, який цим займається. Зовсім трішки я гуглила, але настільки мало, що я прям не знаю правил. Я з фотографією досить давно теж. В принципі, по фотографії я трішки більше вчилася, але теж сама. Там по композиції, по кольорах, як це все працює. В принципі, в мене є непогане бачення. І далі я все на практиці. Просто перше відео знімала, як просто брала якось і знімала. Чесно, я нічого не розуміла, як робити, як інтерв'ю знімати,
Я сіла монтувати це інтерв'ю, а я як інтерв'юер піддакую і виходить на монтажі чути моє угу. Я просто завжди роблю помилки, потім їх вирішую і так по кругу. Ще один привітик з монтажу. Ледь не забула одне з найпопулярніших питань, якою технікою я користуюсь. На даному етапі я знімаю на камеру Canon R з об'єктивом Sigma 35 мм, зі штатива, знімаю на iPhone 13 і ще в мене є DJI Action камера. Я планую далі зараз змінювати техніку, тому що вона не на 100% закриває ті потреби, які у мене є. Дуже гарно працює телефон, гарно працює камера, просто я хочу більш компактну і більш універсальну. Починала я знімати на дуже дешевий Xiaomi плюс камера Canon 800D з таким же об'єктивом. За техніку я б, наприклад, не рекомендувала брати мій набір техніки як орієнтир. Я б рекомендувала брати, пробувати знімати, просто взяти будь-який телефон, який є під рукою, спробувати зняти на нього, спробувати, що виходить, позичити десь камеру, подивитися, як вона працює, чи буде її зручно з собою носити, возити, чи це зйомка статична, чи це зйомка з рук. Дуже-дуже є багато нюансів. Я сама не люблю розбиратися в техніці і розбираюся у ній лише коли безпосередньо мені треба вже щось змінювати чи купувати. За мікрофон я користуюся мікрофонами DJI. Вони досить дорогі, і на них я дуже очевидно побачила те, що просто дорога техніка не працює без навичок нею користуватися. Тому що я стільки разів провтикувала десь щось, не так писала звук, не могла стабілізувати нормально звук, забувала увімкнути бекап. І от буквально вчора зі мною сталася ситуація. 2 дні, як я знімала це відео, була погана погода, сіро, темно, ніякого гарного світла, ніякого сонця. І ось ввечері я вже виходжу на вулицю зняти підводку. Виходить сонце, і просто на ці 15 хвилин я нереально красиво виглядаю в кадрі. Я зараз додам на фоні ці відео. Я просто щаслива, в мене дуже класно виходить все розказати, зняти. Я дуже натхненна. Сонце зайшло, я все відзняла, я приходжу додому і розумію, що я не помітила, коли в мене розрядився приймач. Я могла увімкнути бекап, запис звуку, я цього не зробила, бо просто на емоціях побачила світло і почала відразу знімати. І це був перший момент за ці 3 роки, коли я плакала, бо у мене щось не вийшло. Чи є у мене команда і як я працюю над блогом? Команди нема, дуже невеличкі, мені там допомагають субтитрами, у мене на всіх відео є українські та англійські субтитри. Зараз я дуже активно думаю над делегуванням. Хочу трошки організувати свою роботу, налаштувати, тому що блог – це дуже об'ємна робота. І я поки не знаю, що я зможу віддати. Я не можу віддати повністю монтаж, а якщо віддати, то яку частинку. На зйомки я теж їжджу сама. Чи, можливо, там в питанні якогось менеджменту інтеграції. Тому тестую, пробую і думаю, що за півроку це якось переформатується, трохи зміниться. А весь цей час я прям сама працювала. Чи планується рубрика про продаж будинків та земельних ділянок поряд з героями? Я б не казала зациклюватися, що прямо поруч з героями відео, тому що це ж відео, це ж не повноцінна картина, і, можливо, вам треба своє місце знайти. І є ще куча класних людей, які живуть в селах, які не публічні, про яких я не знімала відео, можливо, там колись зніму. Тому я б радила не зациклюватися, що прямо поруч з героями, а просто шукати те місце, де вам буде добре. Взагалі, я задумувалась про те, світло виробило. Взагалі, я задумуюсь про те, що у мене збирається якась така аудиторія, що якраз люди шукають будинки, і було б гарно це зібрати якось, можливо, якийсь телеграм-канал, щоб можна було публікувати. Але я зараз на це не готова. На щастя, у нас є OLX. Ідіть, переглядайте оголошення, їдьте в ті села, які вам цікаві, розпитуйте людей, і отак одне за інше можна знайти своє місце. Чи були лячні та небезпечні моменти під час подорожей? Мені спадає на думку одна історія. Це ще одне із перших відео, коли я поверталася з села на таксі до Кам'янця-Подільського.
І там попався просто таксист. Він якось по навігатору їде не туди. Він каже, я знаю, що він бреше, цей навігатор. У нього введена якась не та точка, ми десь заблудили, зв'язку нема. Ми потім вже з ним виїжджаємо на таку сільську трасу, він такий, а вам це не страшно одній вночі їздити? Я така, ну до цього моменту ще було якось норм. Не те, щоб я від нього пряму небезпеку відчувала, але я себе максимально некомфортно почувала, і я тоді така, мені прям дуже потрібно своє авто. Я вже здавала на права, бо я, коли лише придумала блог, я зрозуміла, що якщо раптом воно піде, то мені потрібно їздити на зйомки машиною. Так, в мене ще на горизонті не було там ніяких грошей, щоб придбати авто, ні прав, але я пішла здавати, і це було дуже правильне рішення. Тому що нарешті це збулося. Місяць тому я придбала своє перше авто і вже їжджу. Я вже встигла з'їздити і в Чернівці машиною, і в гори. Думала, як там все буде, але це просто небо і земля. Якась, не знаю, величезна моя мрія збулася, бо я колись собі думала, що це в мене буде хлопець, я буду з ним їздити. Він буде мене катати, бо я ж так люблю кататись, ми там будемо музику слухати. І просто перше практичне заняття, я сідаю сама за кермо, така, я хочу їздити сама. Чи є цікаві історії, пов'язані з блогом, але не розказані раніше? Тут я хочу поділитися такою історією, коли я ще була в Канаді. Якось в мене був дуже поганий моральний стан, тут блекаути, я публікую ці відео, кому воно треба. І тут я бачу, що чайові мені залишив військовий з ЗСУ. В мене просто тоді перевернула свідомість, бо я така, боже, люди на передньому краї мене дивляться, я тут сижу. Мені це дуже підняло мій моральний стан. І ми так почали спілкуватися, я слідкувала за історією цього військового. Вони почали зустрічатися, одружилися з волонтеркою, у них вже народився маленький синочок. І нещодавно ми з ними розвіртуалізувалися і запартнерилися. Це Максим і Світлана. Світлана організувала благодійний фонд «Лемберг Волонтери». Розвіртуалізувалися з Світланою, Максимом і Устимком. І привіт. Будемо працювати разом. Отак історія дуже хеппі-ендом починається. Потрошки ми будемо розкривати вам, показувати якісь деталі, як це відбувається, показувати звіти. І я вже цим відео хочу долучитися до першого збору, який у них зараз проходить. Я створила свою допоміжну банку і розіграю подарунки за донат від 50 гривень. У мене буде 3 подаруночка. Це ось така чашечка. Чашка з будиночком від українських майстрів. Другим призом буде теж ось такий малесенький будиночок. І третій подаруночок, який я подарую, це буде стендер від Флампіка, де я колись працювала. Це підставка для телефону, хто не знає. Тут можна поставити телефон вертикально, горизонтально. В описі під відео буде банка. Збирають на купу різного добра для військових. Звіт обов'язково буде. Донатите 50 гривень на монобанку або більше, 50 – це один квиточок. І через 10 днів з моменту публікації відео я розіграю ці 3 подарунки. Долучайтеся. Чи може молодь, яка переїжджає в село, створити новий образ села? Де село чесне, активне, креативне, де село створюють освічені культурні люди, де ведеться здоровий спосіб життя і ніхто не спішить поперед батька в пекла. Де існує здорова конкуренція і низький рівень стресу, де панує повага до природи і так далі. Чи це просто рожеві окуляри? Я думаю, що може. Я думаю, що нам варто усвідомити, що ми всі є людьми, які створюють цю країну, і кожен з нас впливає на цю країну. І окремі люди можуть щось робити. Так, не всі проактивні, але є велика категорія людей, яких, якщо залучити, вони будуть щось робити, вони будуть змінюватися. І просто треба знаходитись людям, які будуть залучати. В селах є величезна купа проблем, я теж це все бачу і слухаю, мені далеко не все подобається, і це зараз не той час, коли ми це все будемо детально обговорювати. Я вважаю, що можна, є вже села, де поз'їжджалося досить багато молодих людей, які вже щось нове створюють. І от головне, нам варто усвідомити, що ми можемо робити зміни, а не просто казати, от влада не робить, і таке,
це не так працює. В нас є децентралізація, ми можемо впливати на місцях. Я бачила приклади, і якщо робити, то буде. Відео виходить дуже довгим, тому багато питань я залишаю для другої частини, і якщо ви маєте ще, задавайте в коментарях. В описі під відео я завжди залишаю посилання на свій інстаграм, а також на сервіси BuyMeCoffee та Base, де можна залишити чайові. Також дуже важливо, в описі під цим відео є банка, на яку я збираю гроші для допомоги війську, всі із яких передаю Лемберг волонтерам. Якщо задонатите на мою банку 50 або більше гривень, через 10 днів після публікації цього відео я розіграю чашечку, будиночок та підставку для телефона. Дякую, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!